Дощова погода. Так, Закарпаття увірвалося в літ. І півчерня з перемінним успіхом опади будуть практично на всій території краю, прогнозують синоптики. Усе через циклон, центр якого недалеко, над Білорусією. Тому стабільності в атмосфері немає і не буде найближчим часом. На сьогоднішній день ми очікуємо місцями, можливо, окремі грози, переважно гори, район Міжгір'я, ось Чорна. А вночі теж місцями, на завтрашній день перерва. Тобто без істотних опадів. Дещо щось може капнути, але суттєво нічого не буде. Сьомого – загострення ситуації. Вночі поки що так же тихо, а в день короткочасні дощі, грози. Ну, на жаль, вже літні процеси, тому купчаста дощова хмарність досить висока і в окремих пунктах можливий град. 8 червня без істотних опадів, а 9-11 знову короткочасні дощі. Причому у день більш сильні. Ранкові тумани можуть формуватися у долинах річок краю. А от з 12 по 14 червня погода стабілізується. Синоптики обіцяють теплу літню погоду без сильної спеки. Поступове підвищення температури до 9-10 числа. Денні температури 24, 26, 28 потолок, то низинна частина. Вночі, якщо завтра 9-14, то 9-10 вже 13-18 тепла. 9-10 ми чекаємо зниження максимальних температур на 3-5 градусів, тобто не буде 28-29, а буде 22-24, 25. Тепло і волого забезпечення наразі ідеальне для всіх сільськогосподарських культур, що вирощують на Закарпатті, запевняє завідувачка сектору агрометеорології. Це дуже добре, що зараз ідуть опади. З однієї сторони, тому що у нас травень такий був трохи, у нас така невелика посушливість була. Особливо у нас верхній шар ґрунту був посушливий, і це негативно впливало на сходи пізніх зернових культур, на приживлення розсади овочевих культур. Хоча на глибинах запаси продуктивної вологи залишалися задовільними і для озимої пшениці – тому що це було ще накопичення з весняного періоду. Завдяки теплій весні всі вегетаційні процеси у рослин почалися раніше і випереджають свої строки на 3-4 тижні. Це прискорить, за прогнозами, і збір урожаю. Якщо ми збір урожаю пшениці завжди мали озимої пшениці, наприклад, наприкінці у липні, там кінець липня, то тепер у нас вже прогноз воскової стилості зерна очікується на третю декаду червня. Ось так всі випереджають трошки свої, особливо зимуючі культури. Зацвіли раніше черешні стигнуть, раніше полуниця достигла. Все відбувається цього року трошки скоріше. Проте надмірні опади можуть провокувати грибкові захворювання, тому рослини треба буде обробляти. Заморозки вже не варто очікувати, каже Оксана Куклишин. А от гради, які вже мали місце, можуть повторитися і пошкодити врожай.